Як Андрій сказав, у нас SmartTalks відкритий такий заклад, на якому можуть брати участь не тільки наші робітники, а й, відповідно, зовнішні представники. Тобто ви, як зараз потенційні наші колеги, можете в майбутньому виступати також тут, цікавими темами ділитись і розповідати, які є цікаві моменти в світі Dynamics. Сьогодні я розкажу вам тему, яка більш відноситься до, можливо, не до розробників, а до адміністраторів. Тому що тема моя сьогодні – це можливості PowerShell при роботі з Dynamics CRM. Раніше така тема звучала не один раз, але її повністю не розкривали. У нас не було такого виступу, і ми, в принципі, не користувалися PowerShell для Dynamics CRM. Що це таке? Як використовувати? В принципі, я сьогодні покажу. Адміністратори, я думаю, зацікавляться даною темою, тому що PowerShell їм набагато ближче. Як користуватися PowerShell адміністратори більше знають, і що це взагалі таке, і сам синтаксис їм більш знайомий. Але ми, як розробники, не тільки, можемо користуватися ним також. Ці нюанси я більш детально розкажу далі. Що таке PowerShell? Я думаю, багато знають, багато чули, або хоча б бачили як мінімум раз цю абревіатуру, не абревіатуру, цей, відповідно, опис додатку, який зустрічається досить часто і звучить дуже часто. Є, відповідно, опис дуже багато як в Вікіпедії, так і на ресурсах Microsoft, на Docs. Тобто інформацію можна знайти будь-де. PowerShell, він досить популярний і досить розповсюджений, поширений. Він з'явився в 2003 році, і до 2016 року він базувався на .NET фреймворку. Повністю підтримувався фреймворком, тобто його ядром, і, відповідно, всі командочки, які підтримувалися .NET фреймворком, можна було виконувати в PowerShell спеціальними командочками. Командочки, зазвичай ми називаємо скрипти, тобто командлети також їх називають, але в нього є свій специфічний синтаксис. Синтаксис відносно роботи Dynamics CRM я покажу, відповідно, в своїй презентації. Які є плюси використання PowerShell? По-перше, не потрібно використовувати тяжкі застосунки типу Visual Studio. Як ми всі знаємо, Visual Studio при великому проєкті, при об'ємному солюшені, при багатьох проєктах в рамках солюшена може дуже довго відкриватися, дуже довго білдиться, дуже довго все опрацьовувати. При цьому тут навіть не антиреклама, але все рівно R-Sharper, якщо поставити додатково до Visual Studio, дуже корисне розширення Visual Studio. Загружається сама студія з багатьма проєктами дуже довго. Тому на використання самої Visual Studio і визову якогось мінімального коду, який потрібно буде дуже оперативно викликати, це дуже довго дуже багато часу займає. Наступним плюсом PowerShell є те, що він безплатний. Як я сказав, він з'явився у 2003 році, і він входить уже в зборки Windows, починаючи з Windows 7, 8, і по сьогоднішній день він є повністю безплатним і інтегрованим. Тобто ми його можемо використовувати будь-коли в рамках Windows. У 2016 році Microsoft перевели PowerShell із .NET Framework на .NET Core платформу, щоб не тільки користувачі Windows могли ним користуватися. Тобто він на сьогодні підтримує всі можливості .NET Core. Дуже великий плюс PowerShell є в тому, що на виході в нього може бути скрипт, який ми можемо автоматизувати, визивати періодично чи по якоїсь події. Це дуже зручно в різних сценаріях. Сценаріїв насправді дуже багато. Деякі, можливо, я сьогодні озвучу, але це для адміністраторів дуже великий плюс. Також є можливість, і дуже цікава можливість використання PowerShell в Azure Functions. На сьогодні Azure дуже сильно розширяється, і Azure Functions – це один із тих варіантів інтеграції, наприклад, з Dynamics CRM, який ми можемо використовувати як зовнішній варіант роботи з даними в CRM.
При цьому в такому Azure Functions варіанті ми можемо використовувати також PowerShell скрипти. З чого все починається? Потрібно запустити PowerShell ESE-версію, яка вже встроєна в Windows, в будь-який Windows після 7-ї версії. Я продемонструю приклад PowerShell ESE. Тобто це комп'ютер, з яким я раніше не працював, але PowerShell тут є. Далі, що потрібно зробити? Крім цього, крім PowerShell, ми можемо використовувати Visual Studio Code. Він підтримує написання і виклик PowerShell скриптів. На сьогодні ми будемо розглядати саме PowerShell-оболочку без Visual Studio Code. При цьому, якщо ви знайомі з самим Visual Studio Code, вам має бути знайомий його синтаксис, його варіант роботи. Отже, що нам потрібно? Після запуску PowerShell ESE нам потрібно встановити модулі, які допомагають нам працювати з Dynamics CRM. А саме модуль Microsoft XRM Data PowerShell, який ми встановлюємо в рамках Scope Current User. Він скачує певні бібліотеки, які дозволяють підключатися до Dynamics CRM і виконувати різні операції. Якщо він є, якщо він раніше був встановлений, нам потрібно перевірити його версію. Якщо версія застаріла, нам потрібно її оновити. Я попробую продемонструвати такий варіант роботи. PowerShell ESE. Так виглядає вікно даного редактора. У мене вже є декілька варіантів, декілька заготовок для демонстрації, щоб скоріше показати всі можливості. І я пошагово їх виконаю. Як я сказав, спочатку потрібно або встановити модуль, або його оновити. Давайте спробуємо з його встановлення. Запуск скрипта, виклик самого скрипта відбувається за допомогою клавіші F5. Я виконав запуск. Поки що чекаємо. Є статус completed. Результатів тут не показується, але якби була помилка, ми, відповідно, це побачили б в результатах. Також я просто раніше вже встановлював даний модуль, тому в мене інформації особо ніякої немає. Зараз спробуємо зробити апдейт. Running script status. Є. Як ви бачите, іде установка пакетів. XRM Data PowerShell. Completed. Є. Це означає, що після цього моменту ми можемо повністю користуватися можливостями PowerShell для Dynamics CRM. Так, повернемось до нашої презентації. Які модулі покриває PowerShell і його командочки? Перший модуль – це Application Management. Наступний модуль – це CRUD, тобто операції з даними створення, видалення, оновлення, запис, Deployment і Data Migration або Synchronization Data. Що для цього потрібно? Для цього потрібно модулі Microsoft CRM PowerShell, які дозволяють нам виконувати різні операції з деплойментом, в тому числі як онлайн, так і on-premise. Microsoft XRM Online Management API потребує цей модуль для роботи з Dynamics CRM онлайн і тільки онлайн, і сам XRM Data PowerShell для роботи з даними. CRUD. Я думаю, цю абревіатуру ви часто чули, часто зустрічали і точно знаєте, що це. Список цих операцій, який указаний на слайді, дає нам можливість швидко і зручно за допомогою PowerShell скрипта створювати дані, змінювати їх, дивитись результати і, наприклад, вигружати ці самі дані. Я думаю, якщо я покажу демо, вам буде більш зрозуміло всі ці плюси. Повертаємось до нашого скрипта. Я продемонструю вам Dynamics CRM організацію і покажу приклад запису сутності аккаунту. Так. Перший демо-сценарій – це створення запису.
Створення запису в CRM – це означає створити запис і заповнити мінімум полів. Обов'язкові мінімальні поля в аккаунта – це його name. Так, зараз перегружу сторінку. Затримка. Повернемось до скрипта, поки загружається сторінка. Для того, щоб робити будь-яку операцію з Dynamics CRM, потрібно спочатку пройти авторизацію. В PowerShell скрипта є можливість викликати стандартне вікно підключення до CRM, при цьому варіанти онлайн, on-premise, які дозволяють ввести ваші дані користувача, посилання на CRM-організацію, якщо потрібно, і підключитись до цієї організації. Якщо викликати такий скрипт, указавши Interactive Mode, ми отримуємо такий варіант авторизації. Я думаю, ви часто такі зустрічали, а можливо ні, але точно скажу, ті розробники, які працюють з Dynamics CRM, вони точно зустрічали це вікно, тому що воно зустрічається майже в усіх додатках. Саме популярний з них, скоріше за все, плагін Registration Tool, який має абсолютно таке ж саме вікно авторизації. Робимо логін. І результати логіну зараз. Що значить зміна пароля? Єсть. Я підключаюся до CRM-організації. Так як CRM-організація в мене одна, вона Dynamics CRM Trial останньої версії, мене автоматично підключає до тієї організації, яка мені доступна. Якби в мене було декілька CRM-організацій, мені, відповідно, могло надати можливість це вікно для вибору тої організації, до якої я хочу підключитися. Так, іде перевірка підключення. Після завершення підключення саме вікно зникає, тому що вікно підключення зробило свою роботу. Ми можемо подивитися результат виконання такого підключення. Тобто саме підключення з Ready True, авторизація пройшла, User ID, мій користувач, відповідно, назва організації, Display Name, Name, тобто вся інформація описується. При цьому є також Organization ID. Забігаючи дещо наперед, можу сказати, що Organization ID використовується в деяких скриптах для роботи вже з deployment модулем. Отже, ми підключились. Що ми далі можемо робити? Те, що я назвав раніше. Створювати, наприклад, запис аккаунта. PowerShell скрипт. Як він виглядає, деякі особливості. Змінна об'являється з допомогою знака $. Далі ми вказуємо в даному випадку Account ID. Account ID – це зміна, яка буде містити результат створення аккаунта. Ті, хто працює з Dynamics CRM як розробник, знають, що результат створення запису Dynamics CRM завжди його ID. Результат, наприклад, оновлення CRM – це безрезультатно. Тобто або оновилось запис, або виникла помилка. Також при видаленні та сама ситуація. New Record – командочка, яка визиває створення самого запису. Далі вказується в параметрах Connection. Наш connection – це той connection, який був записаний раніше. Тобто наше вікно авторизації віддало нам connection дані, і ми за допомогою цих даних можемо наступні рази підключатися. Entity Logical Name. У нас вказується аккаунт, вказується саме Logical Name, тобто Display Name, схема Name не підходить ніяким чином. Далі ми перелічуємо Fields. В Fields ми вказуємо поле, яке ми хочемо заповнити, і його значення. Відповідно, наступні поля також будуть перелічуватися по типу Key-Value. Так, пробуємо визвати наш скрипт. Так, скрипт працює, скрипт виконався. Результату ми тут не бачимо. Я зараз до цього вернуся. Перейдемо до наших записів типу аккаунт. У нас є перший аккаунт. Давайте для чистоти
експерименту, я його видалю. Так, в мене точно немає жодних аккаунтів. Я пробую ще раз створити цей аккаунт. Так, створюємо. І єсть. Перевіряємо результат, і знову ж таки аккаунт з'явився. Як же нам подивитися аккаунт? Ну, його ID після створення. Ми можемо просто вивести ID в нашу консоль. Ще раз я визву створення, і таким чином я покажу виведення запису ID. Як ви бачите, ID вивівся в консолі в Logsam. І перейдемо до CRM. І у нас вже два записи. Тобто попередній і щойно викликаний New Record визиває створення запису. Так. Зараз коментую назад. Наш код. Перейдемо до операції Update. Тобто операція зміни значення в самому аккаунті. Давайте я продемонструю по порядочку. У нас read. Та сама ситуація. В read ми указуємо Entity Logical Name, назву Entity, запис якої ми хочемо повернути. Указуємо ID, Account ID. Це зміна, яка тримає останній ID, запис якого ми створили. І ми хочемо отримати список полів, тобто їх значення в нашому консолі. Також виведемо відразу результати такого запиту в нашу консоль. І подивимося результати. Єсть. Запис нам вернувся. Name Property Name, значення його SmartTalks 159. Дивимося Dynamics CRM, також SmartTalks 159. Mobile, телефон 1, наш телефон, який ми записували. Та ж сама ситуація. Так? Тобто, приклад з read, мені здається, дещо проще, ніж з create. Так. Далі буде цікавіше. Далі ми пробуємо цей запис, який ми також раніше створили, змінити. Тобто, у нас є аккаунт, в нього є поле name, і в цього поля має бути нове значення SmartTalks Example, наприклад. Використовуємо setCRM-record командочку, використовуючи той же connection, який ми раніше створили, і CRM-record наш рекорд. Як ви знаєте, по синтаксису Dynamics CRM ми використовуємо iOrganization Service екземпляр, визиваємо командочку update і просто передаємо об'єкт, який ми хочемо оновити. В нього при цьому має бути указаний ID обов'язково. Тобто, схожа ситуація. Ми передаємо аккаунт, в якого є точно ID, тому що ми його раніше створювали, і ми передаємо нове значення поля. Викликаємо командочку. Так, команда опрацьовується. І ми переходимо до Dynamics CRM. Єсть. Перевіряємо. Значить, в нас зараз має бути SmartTalks 159 і SmartTalks Example. Єсть. Оновлення відпрацювало. Так. Наступний приклад буде із видаленням. Цей приклад завжди небезпечний, тому що ті, хто пробує спочатку ним працювати, я рекомендую працювати тільки в тестовому в тестовому середовищі або середовищі розробки, тому що можна видалити ті дані, які не потрібно видаляти. Отже, в мене є той же аккаунт. Ми визиваємо remove CRM record командочку, передаємо connection, той, який у нас раніше був створений, ну і сам запис.
точно так само, як із сервісом iOrganization. Ми передаємо один об'єкт, в якого ID точно не null. Єдине, що при видаленні ми там передаємо entity reference. Тут ми передаємо той же об'єкт, який ми створювали раніше. Визиваємо командочку. Команда відпрацьовується. І в результаті ми маємо побачити в список тільки один аккаунт SmartTalks 159. Єсть. Тобто операції створення, оновлення і видалення запису, в принципі, досить прості. Єдине, що потрібно спочатку визначитись з синтаксисом. Але я думаю, що при роботі адміністратора, його щоденній роботі це взагалі не проблема. Синтаксис, єдине, що потрібно вивчити команди Dynamics CRM, але синтаксис PowerShell, скриптов не будуть проблеми. Наступна ситуація, коли ми хочемо отримати список тих чи інших записів. В даній ситуації я хочу отримати список записів типу System User. Ми можемо передавати filtered attribute, в даному випадку is disabled, наприклад. Є варіант різних операторів. Як ви знаєте, в Dynamics CRM їх певна кількість. І з останніми версіями їх збільшилось не в рази, звісно, але дещо збільшилось. Ми передаємо значення false. Тобто ми хочемо отримати список активних користувачів і показати їх full name. Зараз дещо розширю вікно. Той же синтаксис для виводу користувачів в нашу консоль. Викликаємо нашу операцію. Єсть. CRM Records. Key Value. CRM Records показує інформацію, яку нам дещо незручно буде в даній ситуації вичитувати. Але я бачу, що в мене є 3 користувача. Next page false означає, що у нас більше не буде сторінок для повторного запиту. Передається paging cookie. Тобто це та інформація, яка йде аналогічною із написанням C# коду. Тобто ті люди, які працювали з Query Expression, наприклад, вони знають, що при запиті даних із Dynamics CRM, не вказуючи по замовчуванню ніяких критеріїв по відбору і кількості записів, ми отримуємо 5000 записів першої сторінки. Для того, щоб отримати записи наступної сторінки, нам потрібно передати paging cookie і потрібно передати +1 до номера сторінки. Таким чином ми отримуємо наступні 5000. Тут схожа ситуація. У нас є інформація paging cookie, є count, і ми можемо відповідно відпрацьовувати цей запит повторно. Так, повернемось до нашої презентації. Питань по даному прикладу будуть, не будуть. Якщо будуть, можливо, в кінці. Добре. Application Management. Що ми можемо робити з самим Application? Application Management означає, що ми можемо керувати самими інстансами Dynamics CRM, які знаходяться в тенанті. Створювати нові організації, робити їх бекапи, рестор, налаштовувати конфігурації. Тобто дуже багато того, чого роблять адміністратори. Зазвичай розробники Dynamics CRM-систем, вони не працюють C# кодом в такому вигляді. Тобто створення самих CRM-організацій не є такою повсякденною роботою і зазвичай створюється, наприклад, вручну через інтерфейс. Але можливість все-таки є для адміністраторів створювати через PowerShell, додавати користувачів. Тобто сценарій дуже хорошо підходить для варіантів автоматизації. Якщо у нас, наприклад, створюється новий користувач, приходить в офіс новий співробітник, йому автоматично можна буде за допомогою PowerShell скрипта створити користувача в Dynamics CRM-системі, назначити йому ліцензію і додати йому роль. Це все робиться автоматично. Варіант Deployment. Deployment відноситься, до цього модуля відносяться всі роботи, які включають в себе створення, міграція солюшенів, робота після деплоймента.
В тому числі PowerShell також активно використовується в системі Continuous Integration. Тобто з допомогою PowerShell скриптів відбувається дуже багато подій, таких як перенесення солюшена, який готовий, до іншої системи, наприклад, тестової системи, публікація цього солюшена, створення демо-даних. Ну, такі основні варіанти. Тобто міграція автоматична між різними організаціями. Так, повернуся ще до декількох прикладів. Application Management. Я не всі буду визивати командочки, тому що деякі з них займають досить багато часу, але продемонструю більшість тих, які зацікавили мене і можуть використовуватися частіше всього. До речі, ми забули, точніше я забув, досить цікава команда, яка використовується в більшості всіма розробниками. Так, зараз я подивлюсь, де я її розмістив. Так. Як тільки створюється перша... Зараз, секундочку. Втратив свою команду. Так швидко не вийде. Хотів вам продемонструвати команду, яку часто всі використовують, називається WhoAmI-Request. Цей request дає змогу викликати запит Dynamics CRM і повернути інформацію про поточного користувача. Цей request не приймає взагалі ніяких параметрів і повертає ідентифікатор організації, повертає ідентифікатор користувача і бізнес-юніта, в якому він знаходиться. Тобто це така базова інформація для перевірки належність себе до організації. При цьому дуже часто такий скрипт використовується, такий реквест використовується для перевірки підключення до організації. Як ми знаємо, при підключенні до організації екземпляр iOrganization Service може не підключитися і містить в собі інформацію про помилку підключення до організації. Бувають ситуації, коли цю інформацію просто ігнорують і пробують далі викликати якісь команди. При цьому при виклиці такої команди з'являються помилки. Для того, щоб зрозуміти, чи підключення працює, чи все коректно, використовується WhoAmI-Request. Цей реквест дає нам змогу, по-перше, викликати перший базовий реквест, який не впливає ні на що, і отримати інформацію про користувача. Тобто він є самим базовим, самим простим прикладом. Я його хотів показати, але я його десь записав таким чином, що я його не бачу. Його аналог, я його продемонструю якраз. User ID. Можливість отримання із CRM ідентифікатора Current User. Ми все-таки використовуємо те підключення, яке у нас раніше було. І з цього підключення з допомогою цього підключення ми отримуємо ідентифікатор поточного користувача. Якщо продемонструвати Dynamics CRM, Settings Security Users, я прийду на свого користувача для того, щоб порівняти його ідентифікатор. Так, підставимо ідентифікатор того користувача, тобто той ідентифікатор, який ми отримали в результаті команди, і попробуємо get ID. Так, дивимось результат. Я відкрию нове вікно, не вийшло дещо. Так, і дивимося наш PowerShell. Ми отримали теж ідентифікатор.
Так, продовжуємо такий екскурс по нашим скриптам. При виконанні командочки WhoAmIRequest ми отримуємо дещо більше ідентифікаторів, як я сказав. Там буде вказано User ID, Organization ID, Business Unit ID. Є досить цікава команда, яка дає можливість отримати повністю всю інформацію з Dynamics CRM організації. При цьому цієї інформації дуже багато буде. Я говорю саме про інформацію, яку ми бачимо в вікні Options по всім табам. Тобто у нас є інформація про, наприклад, кількість сторінок, кількість записів на сторінці, активності, формати, languages і так далі. При цьому це інформація персонального користувача, але є можливість подивитися команду Administration System Settings. Команда нам верне всю цю інформацію про налаштування поточної організації. Зараз я визву і ви подивитесь, скільки в результаті нашої організації є даних. Якщо працювати візуально, мені здається, досить красиво було. Якщо працювати візуально, ми розуміємо, що це набагато проще, ніж дивитися в PowerShell текст і так далі. При цьому знайти якесь значення в списку всіх опцій дуже важко. Тут, відповідно, все згруповано і показує інформацію в більш такому user-friendly варіанті. Але подивимося в PowerShell, які в нас є можливості. Інформації насправді дуже багато. Так. Ну і можемо почати. Наприклад, System User. Ще раз промотаємо. System User – ідентифікатор користувача за замовчуванням. Тобто користувач, за допомогою якого була створена організація. Наприклад, можна подивитися State Organization, Name Organization, SmartTalks 159. Якщо знати інтерфейс Dynamics CRM системи, цю всю інформацію можна знайти досить просто. Наприклад, ідентифікатор системи і її назву можна подивитися Developer Resources. Тобто Unique Name, ID, вони тут є. Ту ж саму інформацію можна знайти і в скрипті. Різні формати, тобто все, що потрібно, є. Якщо адміністратор, наприклад, не знайомий із системою Dynamics CRM, з його інтерфейсом, але йому проще працювати в PowerShell скриптах, йому така ситуація буде набагато зручнішою. Так. Єсть. Я думаю, багато хто з вас, хто працював з Dynamics CRM, знає, що таке Sample Data. Як цей Sample Data поставити і де він знаходиться? Data Management, Sample Data. Якщо в нас Dynamics CRM розгортається з нуля, у нас в організації не буде взагалі ніяких даних. Але часто приходиться розгорнути організацію Dynamics CRM і швидко показати якийсь бізнес-сценарій, який потрібен користувачу чи клієнту. При цьому створювати дуже багато даних тестових – це незручно і займає дуже багато часу. Dynamics CRM в коробочному рішенні дає можливість імпортувати sample data. Ті дані, які вже користувачу можна буде показувати чи клієнту, наприклад. Ці sample data містять інформацію про різні організації, містять інформацію записів різних сутностей. Якщо натиснути Import Sample Data кнопочку, в списку My Imports ви зразу побачите список даних для імпорту. Це один із способів завантаження даних в систему Dynamics CRM. Командочка PowerShell робить абсолютно те ж саме. Я її викликаю і чекаю результат. Ще один приклад автоматизації. Представте ситуацію. Потрібно створити бистру організацію, створити декількох тестових користувачів, імпортувати демо-дані і надати цю інформацію клієнту, для того, щоб клієнт міг потестувати. Таким чином, PowerShell скрипт, підготовивши зарані, ми можемо просто одним кліком
викликати всі ці дії. Тобто нам не потрібно буде сидіти довгий час в адмінці самого Office 365, не потрібно буде вручну створювати користувачів. Єдина різниця в тому, що потрібно буде зарані указати їх назви. Ну, тобто аліас користувача і паролі, щоб ці дані потім використовувати. Таким чином автоматизація проходить набагато швидше. Так, перейдемо до імпорту. Як ви бачите, в мене з'явилося 24 записи по імпорту даних. Якщо ви пам'ятаєте спочатку, у мене був один запис аккаунту. До сих пір він один. Досить дивно. Зараз перевіримо статус. Так, що нам каже PowerShell? PowerShell закінчився. Ну, PowerShell закінчив свою роботу. Я поспішив. Як ви бачите, статус до сих пір, статус Reason, Transforming. І ми можемо подивитися на Total Progress. PowerShell зробив свою роботу, визвав командочку імпорту даних. І в даний момент ці дані трансформуються, деякі вже завершені, можемо подивитися по статусу. В цей самий момент відбувається імпорт демо-даних в систему Dynamics CRM. Так. Подивимося завершення. Саме аккаунт імпортінг проходить. Да, це займе якийсь час, відповідно. Так. Ми можемо подивитись на прикладі контакту. Так. Є ось у нас семпл дані контакта, які ми вже можемо використовувати. Аккаунти також вже з'явилися. Тобто, як я сказав, написавши правильний PowerShell скрипт, можна підключитись до організації, попередньо її створивши користувачів, додати дані. Є сценарії, в яких, наприклад, семпл дані не підходять по якійсь причині, або для клієнта, можливо, потрібні якісь специфічні дані. Наприклад, клієнт російськомовний, україномовний, або англомовний, або інші клієнти, і вони хочуть дані отримати на своїй мові. Ми можемо підготовити різні пакети даних для імпорту в Dynamics CRM. При цьому PowerShell дозволяє імпорт даних із зовнішніх файлів. Тобто, підготовивши певні файли по певній мові, ми можемо запросто це зробити, буквально визвавши одну командочку. При роботі з солюшенами, як я раніше казав, є можливість створювати солюшени, є можливість їх мігрувати між різними CRM-організаціями. Командочку, яку часто при розробці використовується, при кастомізації скоріше, це Publish Customizations. В даній ситуації Publish All Customization. Чесно кажучи, я не знаю, як вона пригодиться адміністраторам, які не змінюють особо нічого в Dynamics CRM, але, в принципі, вона є. При цьому бувають ситуації, коли адміністратори, наприклад, з допомогою PowerShell скрипта зможуть створювати поля чи форми. Це досить складно, тому що потрібно вводити дуже багато даних, і після такої праці потрібно буде викликати Publish Customizations. В нашому випадку це просто як демонстрація такої можливості. Так, поки публікація виконується, я перейду до наступного файла. Файл, який показує роботу з нашими організаціями. Так. У випадку, коли адміністратору потрібно буде перевірити список організацій, їх статус, їх ID, можна відповідно викликати скрипт get CRM instances. Так, зараз закінчиться публікація, і я перейду до нашого скрипта. Так, я б хотів би ще повернутися до презентації і показати вам одне посилання, яке я тут загадував.
воно досить... В деяких сценаріях воно досить важливе. Так. Де мій курсор? Так. Тим часом тут закінчилась публікація. Я переходжу до цього посилання. Посилання на docs.microsoft.com, яке досить часто використовується. Що я тут хотів показати? Посилання, яке нам потрібно для роботи із нашими інстансами. Тобто, якщо ви захочете зробити по якійсь там причині бекап, рестор, вам потрібно буде указати дане посилання. І таким чином по location ви зможете дізнатися, яке це буде посилання. Зазвичай розробники привикли працювати із посиланням, яке можна знайти в Developer Resources. Зараз покажу точніше де. Administration, Developer Resources, і там указується посилання на всі API, які... Дещо промазав. Так, Administration, Customization. Developer Resources. Ми можемо побачити всі посилання на організації і API, які нам потрібні. Але при роботі з PowerShell на базі, на рівні, так сказати, деплоймента, нам потрібно вказати ту організацію, локейшн якої, те посилання, в локейшн якої відповідає нашій CRM-організації. Тільки таким чином ми зможемо отримати список, наприклад, організацій, як я зараз хочу вам продемонструвати. Так, User Authentication Failed. Да, виправимо ситуацію. В даному прикладі я ще хотів вам показати ситуацію, коли, крім вікна авторизації, ми можемо указати юзернейм і паспорт напряму. Я надіюся, ви задасте мені питання до цього моменту, але я його не почув. Якщо ми скрипт викликаємо автоматично, у нас не може бути ніякого інтерактивного вікна для вводу імені користувача і пароля. Тобто, взаємодії з користувачем ніякої не буде. Таким чином, ми можемо указати просто юзернейм і паспорт в самому скрипті. Він тоді буде використовуватися в подальших викликах. Так, і зараз я перенесу дещо код. Ні, все правильно, але так. Username і password я переношу до виклику нашої командочки. Єсть. Як ви бачите, у нас є зміна credential, cred, яка в собі містить об'єкт. PowerShell Credentials, який ми передаємо значення двох змінних username і user-password. Далі ми можемо використовувати наші креденшнали для авторизації в наш сервіс. Пробуємо викликати ще раз скрипт. Єсть. Цей раз все відпрацювало коректно. Дивимося результати. У нас є одна організація. Крім того, що ми можемо побачити інформацію про організацію, ми бачимо статус роботи самого скрипта. Тобто підключення до API серверу, обробка результатів, отримання списку, час обробки і сам варіант відображення інформації про організацію. Тобто у неї є унікальне ім'я. Зараз я покажу вам в нашій організації. Унікальне ім'я. Є версія 9.02.20.07. Так. About. 9.02. Нам повернуло дещо іншу версію. 2078, дещо даже старіше, ніж у нас насправді. Досить дивно.
Добре. Наш API, який там же знаходиться. Тобто вся та інформація, яка в нас доступна з інтерфейсу, ми можемо побачити в результаті виконання нашого PowerShell скрипта. Наш display name, наш name організації, базова мова, емейл користувача, який створював цю організацію, тобто мій користувач. Все це є в коді. Так. Я підготовив бекап, приклад, але в зв'язку з нашим часом я його показувати, мабуть, зараз не буду. Коротко просто розкажу. Нам потрібно для бекапу указати ідентифікатор інстанса. Як отримати ідентифікатор, я декілька разів нагадував. Тобто є можливість, по-перше, зайти в наш Dynamics CRM і подивитися ідентифікатор. Якщо користувач, наприклад, адміністратор не працює з Dynamics CRM організації, він може викликати getCRM-instance і подивитись ідентифікатор організації тут же. Взявши цей ідентифікатор, ми можемо для бекапу указати лейбл і додаткова інформація, наприклад, для демонстрації. Backup output. Ми поміщаємо бекап в ту ж організацію і визиваємо командочку виконання самого бекапа. Якщо перейти до інтерфейсу, яким чином це відбувається вручну? Зараз, секундочку. Office.com. Ми переходимо до Office 365. У нас є адмінка Dynamics CRM. Так. Назад. Так, беру свій чудовий пароль. Так. Так, я не туди зайшов, куди хотів. Зараз повернусь назад. Портал. В адмінпанель я хотів зайти, а саме в адмінпанель Dynamics 365. Є. Резервне копіювання та відновлення. Вибирається резервна копія для організації. Точно таким же самим чином, як ми указуємо і в PowerShell. Резервна копія для організації. Ті, хто працювали з Dynamics CRM інстансами, знають, як це виглядає. Сам підпис, який ми встановлюємо, лейбл ST159, наприклад, примітки, notes, також тут же прописується. І визивається бекап. Тобто все абсолютно те ж саме, єдине, що з вікна PowerShell. Таким чином, з допомогою PowerShell можна, наприклад, автоматизувати виконання бекапу, виконання, наприклад, перед міграцією в організацію якихось змін. То якщо у нас є автоматизація через Continuous Integration, ми можемо спочатку зробити бекап, потім внести імпорт солюшена, наприклад, зробити пабліш, перевірити дані. Якщо все чудово, ми можемо працювати далі. Якщо ні, за допомогою PowerShell скрипта і натискання однієї кнопки ми можемо зробити рестор. Це відбувається досить швидко, досить просто. Якщо вам буде цікаво, які ж іще є командочки, ви можете подивитися з допомогою, так, зараз повернуся, getCRM command, getCommand просто CRM. Ця команда дає змогу подивитися всі можливі варіації при роботі з командами в PowerShell.
Як ви бачите, таких функцій дуже багато. Get CRM Record, то, що ми сьогодні дивилися вже. Тут же буде і Publish All, і New Record, і тому подібні операції. Тобто, знаючи інтерфейс PowerShell, знаючи ці командочки, знаючи синтаксис, ми можемо дуже швидко автоматизувати всі процеси, які потрібно адміністратору, наприклад, не використовуючи інтерфейс Dynamics CRM. Іноді бувають ситуації, коли в організації Dynamics CRM створюється користувач, який із типом non-interactive. Цей користувач відрізняється від простого користувача тільки тим, що він не може зайти через інтерфейс в систему Dynamics CRM. При цьому, використовуючи такого користувача через PowerShell скрипти, ми можемо викликати всі командочки. Тобто створювати записи, публікувати якісь зміни. Все це доступно. Також нагадую, що для non-interactive користувача не потрібна ліцензія. Це є великим плюсом. Повертаючись до своєї презентації, я б хотів би підвести такі підсумки. Що ж є PowerShell для нас? PowerShell для нас – це можливість автоматизувати наші процеси, зробити їх більш простими, більш зручними і швидкими. При цьому даємо можливість не тільки розробникам працювати в системі Dynamics CRM, а й адміністраторам. Недавно був досить цікавий сценарій, коли розробникові було досить складно справитись з задачею наступного роду. Є Active Directory, з якого беруться всі користувачі. В організації, з якою ми працюємо, потрібно, щоб всі зміни в Active Directory також вносилися і в Dynamics CRM. При цьому, як зараз це відбувається? Як тільки в Active Directory потрібно поміняти фамілію, наприклад, користувача, після зміни в Active Directory ці дані не попадають в CRM. Потрібно зайти в карточку користувача і вручну змінити ці дані. PowerShell в даній ситуації дуже добре допомагає нам і автоматизує даний процес. Тобто, змінивши дані в Active Directory, ми можемо автоматично викликати PowerShell скрипт для конкретного користувача і змінити ці дані в Dynamics CRM. Як змінити дані, я показав. Як автоматизувати виклик процесів, я думаю, більшість з вас мають знати. Інформації досить про це багато. При роботі з Active Directory вже більш детальніше потрібно дивитися модулі, які до цього відносяться. PowerShell також позиціонує як non-coding варіант роботи з Dynamics CRM. Насправді код прийдеться писати, але кількість цього коду набагато менша. Скоріше за все, з основних плюсів, які б я назвав би, це автоматизація. При роботі з C#, наприклад, кодом, нам потрібно писати якісь додатки, якісь сервіси, які будуть працювати в таких ситуаціях, де PowerShell скрипт може не відпрацювати або навпаки. Тому в ситуації, коли C#-код нам не допомагає якимось чином, ми використовуємо PowerShell. Посилання, які вам можуть понадобитися, це, по-перше, Wikipedia з інформацією про PowerShell і, звісно ж, Docs, на якому описується дуже багато командочок, дуже багато прикладів і вся специфікація по PowerShell. Спасибо, що прослухали цей курс. Надіюсь, він буде корисний. Не забувайте відвідувати нашу Facebook-групу, слідкуйте за нашими наступними виступами і, відповідно, не забувайте писати свої запитання, якщо вони є. Дякую.